Президент Білорусі Олександр Лукашенко лютує, а мережа вибухає мемами. Усе через його нове прізвисько «Саша 3%», яке розійшлося після інтернет-опитувань, які провели білоруські сайти «Тутбай» та «Онлайнер». Проголосувати на президентських виборах за Лукашенка за результатами опитувань готові всього лише від 3 до 6% респондентів. Тому, люди, візьміться за голову і успокойтесь. Образливе для білоруського президента прізвисько та неабиякий попит на товари мінського магазину «Символ Бай». Одяг, аксесуари та сувеніри з написами «Психо-3%». Адже саме психозом Лукашенко називає пандемію коронавірусу. Ну ви хоч вірите, що він дійсно президента 3%? Да от в цій от альтернативної кампанії, то я більше трьох не беру. Першу партію футболок з провокативними написами вилучила білоруська поліція, а черги з покупців біля «Символ Бай» розганяли автозаки. Зрештою, магазин у Мінську так і змушений був закритися, а ЦВК Білорусі на фоні протестних настроїв, опрацювавши зібрані за кандидатів у президенти підписи, нарахували у Лукашенка майже 2 мільйони. Для реєстрації до виборів необхідно набрати щонайменше 100 тисяч підписів. Чи допустять до реєстрації так званих альтернативних кандидатів? І на що готовий Лукашенко заради збереження влади в Білорусі? Реєструвати кандидатів на президентські вибори в Білорусі будуть до 14 липня. Утім, вже зараз на етапі підрахунку підписів з гонки вибув Валерій Цепкало, засновник парку високих технологій та один з трьох найбільших конкурентів Лукашенка на виборах. Наряду з екс-головою Білгазпромбанку Віктором Бабарико та дружиною блогера Сергія Тихановського Світланою. У Цепкало забракували понад 120 тисяч підписів, тобто більше половини. Більше того, у частини кандидатів є дуже цікава річ, коли кількість підписів, які признані справжніми, вона перебільшує кількість, яку називали керівники штабів, кількість підписів, що були передані в ЦВК. Це означає, що дивним чином у деяких справжніх підписів більше, ніж вони передали за даними власного штабу. Це вже проява того, що процес керується в ручному режимі. Бабарико, Тихановська і ще три альтернативних кандидати бар'єр у 100 тисяч підписів подолали. Але це ще не гарантія, що їх зареєструють, кажуть експерти. То кого ж найімовірніше допустять до участі у президентських виборах в Білорусі? І чому інших, так би мовити, сильних конкурентів не зрізали на етапі збору підписів, як Цепкало? Швидше за все на реєстрацію виходять два кандидати, які були самі з такими найбільш медійними. Це і Тихановська, і Бабарико. Значно міру вони працюють на одному електоральному полі, тому що є перетоки від Тихановської до Бабарики і навпаки, то в принципі вони швидше будуть, якщо ніхто не здиметься, вони швидше будуть заважати один одному. І це, в принципі, також з точки зору політичних кампаній, це також достатньо вигодно. Тому що у Цепкало там цільова група дещо інша. Відповідно, Цепкало зробили відразу. А чи можливий варіант, що в Білорусі знову будуть вибори без вибору? Тобто ЦВК просто не зареєструє жодного альтернативного кандидата. Фахівці зазначають, це невигідно у першу чергу для самого Лукашенка. Лукашенка вкрай важливо, щоб вибори так їх не признають демократичними, але щоб їх признали де-факто. І щоб зовнішньополітична ситуація, особливо на китайському напрямі та на європейському напрямі, вона не погіршилася. Тому що, з одного боку, звісно, це авторитаризм, з іншого боку, держави ЄС та Сполучені Штати Америки сьогодні працюють в духу реаль-політік, вони швидше погоджуються на те, щоб не зважати на недемократичність виборів, але якщо, хоча б немає крові, немає там, великого розгону. Лукашенко вчиться і розуміє серйозність наслідків у разі масових протестів. Окрім невдоволених, він може сполохати міжнародних партнерів. Тож намагатиметься не робити різких рухів, принаймні у ставленні до населення, кажуть експерти. На відміну від, скажімо, подій 2010 року. Тоді десятки тисяч білорусів вийшли
вийшли на мирну демонстрацію проти фальсифікації результатів президентських виборів. Усе завершилося силовим розгоном, масовими затриманнями, побоями і, як наслідок, санкціями з боку Європейського Союзу. Та навіть якщо владі Білорусі вдасться розтягнути невдоволення у часі, тим самим уникнути великої і централізованої хвилі спротиву, що буде, коли ширма псевдодемократії спаде, а за нею населення побачить до болі знайоме обличчя. У своїх виступах Олександр Лукашенко часто акцентує на тому, що він державник, для якого Білорусь понад усе. На відміну від своїх опонентів, які, за версією Лукашенка, нібито діють не проти нього, а проти країни в цілому і в інтересах Росії. Чи повірять у цю риторику білоруси? На думку фахівців, навіть якщо Майдан за українським сценарієм у Білорусі мало ймовірний, невдоволень та акцій протесту це не зупинить. І перша причина – COVID-19. Люди не вірять взагалі Лукашенку, але і поки що не накипіло людям рівно настільки, в них все ж таки російська пропаганда вбила цей стереотип, що Україна і Майдан – це просто смерть держави. Якими б терплячими білоруси не були, але мені здається, що така зневага до людського життя в історії із COVID, а Лукашенко просто поставив економіку, яка і так у нього кривобока, він поставив вище людського життя. І це білорусів дуже збісило. Попри те, що монополія на насильство у Білорусі досі у влади, протести цього року відрізнятимуться від інших, зокрема тому, що у ряди невдоволених записалися ті білоруси, які раніше не брали участь у політичному житті країни, кажуть експерти. Це такі політичні неофіти, у нас їх ще називають небиті. Вони, на відміну від бувалих активістів, не знають, за які кордони під час боротьби з силовиками краще не заходити. Тому вже були випадки, коли учасники акцій протесту відбивали своїх. Як авторитарний лідер Білорусі Лукашенко прилаштовуватиметься до нової реальності, щоб і владу зберегти, і втамувати невдоволення населення, наразі спрогнозувати важко. Утім, зрозуміло одне – цього року за президентськими виборами у Білорусі точно буде цікаво спостерігати.